Слухаємо виступи колег, розказують всі, у кого що болить. Той за цифрові технології, той за будівництво житла, той за зарплати шахтарів. Корінь цих проблем у чому? В хаосі, хаосі, безвладдя. Відсутність захисту прав українців, влади немає. Є величезні армії чиновників, які отримують космічні зарплати, а коли треба захистити права людини, нема до кого піти. У райцентрі по 50, по 100 держиморд сидить, а і ніхто не захищає українців. От в чому головна проблема. Відсутність влади, хаос і відсутність порядку в Україні. І що ми бачимо на День Конституції? Виходить президент Порошенко, розказує, що найважливіше зміни до Конституції – записати курс до ЄС і НАТО. Ми підтримуємо це, але до Конституції можна записати політ на Марс. Тільки якщо не буде грошей і не буде можливості цього зробити, то це не здійсненні мрії. Щоб ми були в Європейському Союзі, в НАТО, ми повинні бути сильними, в країні повинен бути порядок і захищатися права людей. Тому що в результаті хаосу страждають у першу чергу українці, які не бачать перспективи в рідній країні, які виїжджають по закордонах, які не можуть заробити, які не можуть правди в судах знайти і справедливості. Президент пропонує фактично законсервувати бідність і хаос. Мої політичні опоненти, які пропонують парламентську республіку, хочуть зробити ще гірше. Хто, який дурак цьому болоту гнилому може довірити долю країни, долю своєї дитини, долю майбутню власну? Тому треба, щоб була залізна дисципліна і порядок. Ми пропонуємо іншу ініціативу. Президент – глава держави, глава виконавчої влади і за все відповідає. Люди повинні знати, з кого питати – за безробіття, за безгрошів'я, за бідність, за те, що продовжується війна, замість того, щоб зробити все, щоб перемогти. А в нас сім'ї няньок дитя без глаза. І роблять тільки президент, парламент, уряд, борються за повноваження. Я наведу порядок. Я ліквідую дуалізм. Ми запропонуємо зміни до Конституції, які винесемо на референдум, ліквідація посади прем'єр-міністра, скорочення чисельності депутатів парламенту до 250 чоловік, обов'язкове відкликання депутатів, скорочення чисельності міністерств і президент, глава виконавчої влади з сильним контрольними повноваженнями парламенту. Я ініціюю закон про імпічмент президента України, про тимчасові слідчі комісії Верховної Ради для того, щоб парламент контролював і президента, і владу. І ключова зміна, крім оцих важливих по владі, це переобрання всіх суддів і прокурорів на прямих конкурсах за участю людей. І головне, заборонити іноземцям продаж землі, і щоб господарями на українській землі був український селянин. От тоді буде порядок, і я наведу його в цій нещасній країні. Будь ласка, від блоку Петра Порошенка.